Герої живі, доки про них пам'ятають. У Дніпрі влаштували урочистий забіг. Його присвятили загиблим військовим, які боронили Україну на сході. Пробіг стартує від алеї героїв. Не дивлячись на дощ та ожеледицю, до забігу долучились півсотні людей. Це волонтери, військові та прості містяни. У їхніх руках прапори з прізвищами загиблих бійців. Біжить і Роман. Ну, вони нас захищали. Ми повинні їм бути благодарні. Постійно проявляти уваження такими акціями в честь загиблих воїнів. Забіг завершився біля штабу оперативного командування «Схід». Там учасники урочисто вручили імені прапори родичам загиблих. Серед них Світлана із сином Максимом. Свого чоловіка та батька втратили в бою під Іловайськом. Я відчував гордість за свого батька, тому що він віддав своє життя за країну, і це шанують, і поважають це. Бо це пам'ять для нашої родини, це велика така зворушлива подія. Тому що доки про них пам'ятають, вони живі. Для нас це найголовніше. Дніпро став першим містом, де започаткували таку акцію. Її покликання, кажуть організатори, згуртувати націю і не дати людям забути, якою ціною українцям дістається мирне небо. Дійсно, в Україні, на жаль, досі немає центрального церемоніалу. Тож ще 2 роки тому з'явилась думка створити цей церемоніал. Після цього 2 роки ми розробляли концепцію цього церемоніалу, вже, щоб вона мала відношення саме до України, до історії українського війська, до козацтва, до тих національних якихось рис, які мають відношення до жалоби. Після забігу його учасники поклали квіти до меморіальної стели. Кажуть, такі акції проводитимуть і надалі. Дар'я Пшенична, Василь Самовар. Open News, телеканал «Відкритий».